чим ви пов'язуєте протести громадських активістів? Я не розумію навіть, які протести, тому що я вже декілька разів говорив, і зараз ще раз повторю, кадрових призначень немає. Поки що на сьогоднішній день кадрових призначень немає. Я говорив, зараз повторюю, скоро, я думаю, що всі це побачать, якщо відбудуться перші призначення. А вони перші призначення, я думаю, відбудуться, хотілося б раніше, але я думаю, що вже після Нового року вони відбудуться. І всі побачать, що якраз зовсім інші кандидатури, дуже молоді, амбітні. А ви вже визначилися з кандидатурами? Зараз йде процес узгодження, тобто узгодження в адміністрації президента. А ви можете назвати, хто це буде? Давайте дочекаємося призначення. Тобто ви сподіваєтеся і очікуєте, що адміністрація президента розгляне їх кандидатуру після Нового року? Я більш впевнений, що це буде якраз несподіванка для тих активістів, які зараз просувають кандидатуру Соколова. Але, повірте мені, це буде дуже фахова, професійна людина, молода. І, я ви зараз скажу, говорите, я ви навіть... в однині говорите, це ви про одного заступника визначили? Ні, зараз ми говоримо про першого заступника голови Чернігівської обласної державної адміністрації. Якщо ви не можете назвати ім'я, то запитаю хоча б, це місцева людина, всі її пов'язана будуть знати? З містом, він 100% уродженець міста Чернігова, тому все своїм часом воно стане на своє місце, ви побачите, і дуже, я ще раз підкреслюю, дуже розочарую тих, які прагнуть мені нав'язати на посаду першого заступника пана Соколова.